Мої вітання усім, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із колишнім політв'язнем Миколою Горбалем. Розкажіть, як десятки років тому радянську владу зацікавив звичайний вчитель музики? Вчитель музики, виявляється, не того співав, що вимагала радянська влада. То були 60-ті роки, розвінчений культу Сталіна Хрущовим, почалася така трохи відлига в суспільстві. І більшість інтелігенції повірило, що цей процес почався, багато творів вже ходило. Офіційно всі видавництва, всі телебачення, все це було совєтське і підконтрольне, і цензурне. Але багато вже речей ходило по руках, яке потім буде названо самвидавом. Дещо доходило до мене. Відповідні процеси пройшли і в музиці. Тут, до речі, є фотографія, де Івасюк приїжджає до мене, до Борщева. І він мені перший награє свою «Червону руту», я її слухаю. Я вже був серед того такого оточення, що скептично ставилося до цієї системи. Ну, очевидно, мої творчі колективи вже не могли співати ні тих про партії, ні ті про тих комсомол. А це замовляли співати? Ні, ну це були репертуарні збірники, це були програми. Будь-який концерт починався з славної пісні про партію, про Леніна, про... інакше ж не могло бути, ну, така була система. Вас це втомило, так? Мабуть, до нас всіх вже втомило. До речі, дуже багато зробило іноземні радіостанції, які розказували про систему. Очевидно, що глушили це все, але все-таки проривалося. Я знав, що є такий орган, який слідкує за цим всім, бо в кожному районному центрі було відділення КГБ. І в нас Борщей був. Потім тільки дізнався, що вони слідкували за кожним моїм кроком. Знали, хто ще сказав, де говорив, з ким говорив. Так що за мною вже слідкували. Але почалося все, так би мовити, від того, що відкрили такий в технікумі предмет естетику. І попросили мене викладати. Ну ж, я такий був окрилений. На уроки естетики я просто читав вірші Симоненка, Ліни Костенко, Миколи Холодного. Сьогодні у церкві коні стоять і воду п'ють. Сьогодні другим іконам прочани поклони б'ють. Сьогодні була і рація про мера шлункові болі. Сьогодні конає нація, а світ очманів на футболі. Раптом приходить директор і каже, чи не хотіли б видати відкритий урок для викладачів естетики з цілої області. Я кажу, якщо ви вважаєте, що я можу стати чимось корисним, то будь ласка. Я підготувався краще, очевидно, з цілої області. Відчував себе так впевнено, відкрито, окрилено навіть. Я не знав, що там ніяких викладачів немає, що все сидить КГБ вже все там. Після того року через два дні мене викликали до Тернополя, ніби на семінар викладачів естетики. Я тільки повернув туди вниз до музучилища, бо казали, що там маєте семінар проходити, як якісь мужики мені ззаді схопили за руки, скрутили руки, кинули в авто. І так привезли в КГБ. Вони в мене вилучили при обшуку цю мою думу. Власне, вона ніколи ніде не була надрукована. Очевидно, що то вже був антирадянський твір. Очевидно, що вони мали можливість його констатувати як націоналістичний за змістом. Очевидно, що я ставив Україну, показував Україну як колонію Російської імперії. Все цього було достатньо, щоб мене звинуватили по статті 60, була така стаття у Кримінальному кодексі, 62. Це виготовлення, зберігання і розповсюдження документів антирадянського змісту. І все це каралося за першим разом, якщо перший раз, то це 7 років і 5 заслання. Ну, суд ішов довго, це, мабуть, десь годину-дві, не більше. Ти писав, я писав. Відки ти це знаєш? Тебе ж не вчили це ні в училищі, ні в інституті. Кажу, по радіо чув. А звідки ти це знаєш? Я ж не хотів сказати, що той мені сказав, там чув, там читав. Бо якщо читав, то де ті твори, чи ще там щось таке. То я все спихав на радіо. Потім мій цей вирок буде сформульований приблизно так, що під впливом прослуховування ворожих радіостанцій ставлено шлях боротьби з радянською дійсністю. Скільки років вам тоді було? Ну, 29. 30 років я вже був в таборі. Коли мене повезли після того вироку в камеру туди, казав, Боже, ну зроби так, щоб мені не прийшлося відбувати. А для мене 7 років вже дали цілою вічністю. 7 років в тюрем, ну що це таке? Потім, коли мене привезли в табір, то я сказав, яке щастя, що Бог мене тоді не послухав. Що я найкращих людей тоді України, і то я зустрів саме там. Колись я сказав таку фразу, що коли нації важко, то Бог посилає потрібних людей. Це вже стало крилатою фразою, але це тоді ставалося виключно Світлично. Це в однокімнатній квартирі Івана Світличного формувалося того грону. Це Іван Дзюба, Іван Драч,
Євген Сверстюк, Ліна Костенко. Все тих, це, кого ми знаємо, як 60-ників. Все це в орбіті Івана Світлина. Алла Горська. Я вписався в Тогрону. І треба було ви писати. Більше слухали, ви спілкувалися в той час. Чого було більше, коли потрапили в товариство людей, які стали для вас визначальними? Коли вони приїхали, це 70, решта 72-го року, я вже був ув'язнений з досвідом. Вже займався тим, той, що потім буде назвати хронікою тікущих событий, називали їх в Росії. Тобто вписати вироки, хто сидить, за що сидить, і намагатися то якось передати на свободу. І в мене вже був досвід. О, Світличний схопився за це, то я потім, як сказав Глузман, був тим писарем в зоні. Після табору у мене ще було 2 роки заслання до Сибіру. Привезли в Томську область. Я там працював кочегаром, там будували нафтопровід, жив в вагончику. Я мав добрий приймач. Не глушили, до речі, не глушили Радіо Свобода. І ті, Голос Америки, ті. Вони не мали можливості. Не мали чим покрити. І вони вважали, що в Сибірі там немає. Ніхто там не буде це слухати. Я тоді почув, що в Києві створилася українська гельсінська група. Коли я звільнявся, підійшов до мене інженер головний, до речі, українець. Ой, каже, Микола, залишайтеся тут, ми вам дамо квартиру, куди ви їдете, там в Україні арешти йдуть. Я кажу, ви знаєте, що я тут сиджу за вироком суду? Ви хочете, щоб я собі продовжив сам вирок суду? Та ніколи. На другий день я вже поїду відси. Я свідомо, я знав, що моє місце серед цих хлопців відважних. У 76-му році в Гельсінкі зібралися представники всіх європейських країн, Канади і Америки, і був там із представник Совєтського Союзу Брежнєв, де вони там говорили про що накопичено дуже багато зброї, що вже можна знищити цілу планету, що нема потреби, треба якось це припинити. Там поговорили про якісь обмеження, скорочення тих озброєнь. І був там такий гуманітарний кошик про права людини. Там говорилося на основі принципів Декларації прав людини ООН, що кожна людина народжується вільною, вона має право отримувати і розповсюджувати будь-яку інформацію. Ой, це не карається, що це. І Брежнєв підписав то. То ця група, власне, вона так і називалася, група сприяння виконанню гельсінських домовленостей. Отак я став членом цієї групи. Коли я приїхав, вже цю групу КГБ арештувало, лідерів її групи. Ну, довго вони зі мною не возилися. Як правило, всіх, хто звільнявся з політичного табору і... Їх же ж не залишали в спокої, за ними все одно ж слідкували. Очевидно. То вони старалися фабрикувати будь-які кримінальні справи. Намір дозвалтували. Так. Мене побили на вулиці жорстоко, це на лінії 3-го трамваю, що відтісно у Києві. Копали ногами, кинули нас в землю, гатили, і тут же стояв воронок. Мене кинули в машину, привезли зразу на Лук'янівку. В тюрму. Я отримав 5 років. Це був важкий табір. Це каменоломні. Там у вас було інше товариство? Там кримінальні злочинці? Кримінальні злочинці, так. Це кримінальний табір. Отже, але що характерне, що вони так мене обставили стукачами, що все начальство мене боялося. До мене підходить один хлопець і разом працюємо там з ним. Він каже, Микола, будь обережний, бо приїжджало вчора КГБ і сказали, що тебе треба розкрутити на новий термін. Кажу, ти це знаєш? Він признався, що коли ще я мав приїхати, то його... Ну, каже, приїхали солідні люди, цивільно, гарно говорили, каже, співпрацювати з Службою безпеки, каже, бо тут всякі може бути, каже, є шпігуни, диверсанти, різні. Каже, я погодився, я ж не знав, що мені прийдеться слідкувати потім за тобою. А потім виявляється, що тільки в одній секції, де я був 20 чоловік, бо один звільнявся, каже, Коля, будь обережний, бо тут за тобою секу 20 чоловік. Але там було легше дещо і написати, і передати. За час мого другого в'язнення в Англії вийшла стаття «Право на захист моя». В Парижі вийшла, в українському слові він тоді виходив в Парижі, вийшла велика стаття «Моя життя в кримінальному таборі», де я писав це все. Далі, до речі, оце деталі піщаного годинника вийшли в 83-му році в Америці, якраз коли я сидів. Микола Андрійовичу, а скажіть, що вам допомагало не зламатися в той час, в таборах, в цій системі? Я думаю, що, можливо, це виховання в сім'ї. Я знав, що є речі недопустимі. Я знаю, що не можна фальшиво свідчити, бо це гріх.
Я не мав чому каятися, їм треба каятися переді мною. Бо зараз часом мене оголошують там десь на якомусь виступі, що виступає, борець. Говорити українською мовою в Україні і не соромитися цього, хіба це героїзм? Це ж нормальне явище для будь-якого, для будь-якої нормальної людини. Якщо говорити правду, це злочин, то я злочинець. Якщо повторювати цю правду, оце рецидив, то я рецидивіст. Бо потім справді я став рецидивістом. З мене з цього другого кримінального в'язнення не випустили. За день до звільнення я мав вже звільнятися, на другий день тут по селектору чую об'яву, що в осужденні 8-го отряду Корбаль з вещами на етап. Привозять в Тамир, в тюрму до Миколаєва. Я починаю кричати, що таке, завтра я на свободу. Підходить там якийсь начальник, як назвали, Карпусной. Каже, не грюкайте двері, якщо завтра звільнять вас, завтра випустять, що ви кричите. Кажу, лягайте, відпочивайте. Я там дали той матрас, там ліг на нари. Серед ночі такий грюкіт, відкривають двері, купа людей увалюється в камеру. Я зрозумів, що то вже став той день, коли мають мене звільняти. Якийсь такий підстаркуватий чоловік підходить до мене. Я прокурор області. Є то санкція на ваш арест. Так що можете спати спокійно. У мене звинуватили по статті 187. Це наклеп на радянську дійсність. Вони ще не мали ніяких підстав. Тобто, будучи на другому терміні, ви отримали третій, Я ще не отримав. Мене тільки арештували. Десь півроку йшло слідство. Потім виявляється, при закритті справи, що в моїй справі з'явилася оця моя книжка, що вийшла в Америці, «Деталі піщаного годинника». Що в моїй справі ця газета з Парижа. Вони назбирали і перекваліфікували на 62-ту, частину другу. Тобто вже антирадянська агітація і пропаганда. За це давали більше? А це вже другий, це вже частина друга. Це теж, я вже був визнаний рецидивістом. Зразу з зали суда мене завели в камеру і перегнули смугастий цей одяг рецидивіста. Я отримав 15 років. Це був єдиний табір на цілий Совєтський Союз. Коли я приїхав туди, там було всього 24 в'язні. З 24-х 14 було українців. Тобто, до речі, в всіх політичних таборах, навіть тоді, коли перший термін сидів, більшість таборів це складали українці. Це страшна тюрма. Це єдина така тюрма, де сиділи політичні, які по другий раз вже сиділи за політику, які були визнані рецидивістами. Указом Президіуму Верховного Совета СССР 12 августа ви освобождете дальнейшого відбиття наказання. На сьогодні 23 августа. А чого ж ви мене тримаєте? Ну йдіть. І куди ви пішли? Я кажу, так, але ж дайте мені хоч 5 рублів, щоб я мав щось на тролейбус чи на сейна. Катання відмивати от всього. І справді відвезли мене. Правда, був такий президент, що я не признав, що це ця хата, бо величезні дерева. Ой, я кажу, та це не тут, та тут. Ну, очевидно, що вони знають, де вони привезли. Коли я сидів, то я забув, що коли людина сидить, то дерева ростуть. Величезні тополі повиростали. Це був єдиний випадок, коли я їв баланду, обідав в Пермі в тюрмі, а вечеря вже вдома в Києві. Такі парадокси. Через пару днів приходить до мене Чорновіл, Горинь, Миколо. Нема коли валятися тут. Треба було на нарах спати. Україна бурлить. Так що мене, виявляється, вже обрали секретарем Української гельсінської спілки. Українська гельсінська спілка на першому своєму установчому з'їзді стала Українською республіканською партією. О, ми вже мали зареєстровані, ми вже партія, і тоді ще поступило щось 6 депутатів в Київраді до республіканців. Ми мали 12 мандатів республіканців, і я був очолював ту групу. Нам багато дечого вдалося зробити. Ми підняли на Хрещатку, біля Київської міської ради, національний прапор за рік раніше, ніж він був на Верховній Раді. Так би мовити, в 90-му році, а тільки в 91-му появився він на Верховній Раді. Ну а в наступний термін мене тут Борщеві висунули до Верховної Ради, то там вже проблем не було. Мене там арештували, мене там знали. Вони самі, хлопці ці, проводили ту агітацію, вибори, так що я теж вибрав. Я, до речі, вибрав в першому турі. Із 450 депутатів, які тільки щось більше 50 отримали мандати в першому турі, потім всі були ж на другий тур. Наше скликання все-таки прийняло Конституцію України, і я пишаюся цим. Саму незалежність України, сам факт, як ви зустріли? У 88-му році, 23 серпня мене випустили. Зняли кайданки, випустили в Києві. Я би ніколи не сказав, що через 24 серпня, через 3 роки Україна буде незалежна. Ніколи.
Якби мене колись з КГБістів сказати: «Микола, скажи дату, коли ти хочеш була незалежна». Я би років 10-15 називала, я би ніколи не сказав, що так це зарано станеться. Немислимі речі. Я депутат Верховної Ради. Я приїжджаю до Тернополя, повертаюся телефонну книжку. Служба безпеки України на вулиці Бандери. Я розсміявся. Думаю, так вам КГБ, яка й треба. Це ж треба КГБ на вулиці Бандери. А я підняв трубку, зателефонував, там якийсь генерал. Кажу: «Пане генерале, це народний депутат України Горбаль. Я хотів би зустрітися із Григорієм Бідьовкою, слідчим КГБ. Та він вже на пенсії, він ще літній чоловік». Я кажу: «Я знаю. Я хотів би з ним зустрітися. Ви знаєте, він переніс інсульт, він з паличкою ходить». Я кажу: «Тим паче, я хотів би зустрітися з ним». «Ну, то добре, ми його завтра привеземо, приходьте». Я прийшов і посадили мене там в кабінеті, там на якийсь диван я сиджу. Заводять того чоловіка, дивився, він з паличкою, а він такий гарний був з себе, такий, знаєте, був таке хвилясте волосся. «Пізнаєте цього чоловіка?» «Ні». Я думаю, що він злукав. Я думаю, що коли його везли, то йому сказали, кого везуть. Але він не знав, що я хочу. Мало що. Я піднімаюся, подаю йому руку і кажу: «Микола Горбаль, Григорій Петрович». «О, Микола, Микола». І так щось трохи засумнівався. Я спеціально попросив, щоб вас привезли, щоб вас сказати, що я на вас не ображаюся. Що я на вас не маю ніякого жалю. Бо кращих людей України я зустрів саме в таборі. Інша справа, що ви... Це про це не думав, що я думав, що я десь там кочурюся. Ну, але ж окрім КГБ, ще ж є Бог на небі. Так що я дякую, що так сталося, що я повинився там. О, і от показуємо значок депутатський. Він каже: «Оце це ж ваша заслуга. Хто би Борщеєв вчителя музики висував до парламенту?» «Та ніхто, та ніколи. Це ваша робота, Григорій Петрович. Так що я вам дякую. Я, знаєте, що хотів ще вас попросити? Я хотів би вас попросити, чи не хотіли би ви разом зі мною написати одну книжку? Україна зараз незалежна. От ви носите на кашкеті тризуб, а за цей тризуб ви хлопцям хребти ламали. Так що, бачите, все міняється. Нація потрібна консолідації. Я хотів би знати, чому ви, українець, якому мама співала колискових пісень, раптом у мені ворога, бачите, ви мене запроталили в тюрму. За що? Мене, музиканта? Що я кому погано зробив?» «Та, знаєте, Микола Андрійовичу, я не вмію, я не вмію писати. Я не вмію». Я кажу: «Слухайте, не лукавте. У мене зберігся протокол обшуку в селі, який ви робили обшук. Ідеально написаний. Отаке, кажу, мовою КГБ-ячою і пишіть. Чому ви, українець, мені бачили ворог? А я напишу, що я пережив, перебуваючи у вас там в підвалі, в тих камерах тюремних. І хто був зацікавлений, щоб один українець судив другого українця? Хто був зацікавлений в цьому? Подумайте над цим. Сьогодні, власне, Україна для цілого світу є дивом. Бо це потужна імперія. І ми сьогодні справляємося з тим. Ми їх доконаємо. Я, власне, доживу до того». Дякую вам, пане Миколо. Нагадаю, що ви дивилися сьогодні інтерв'ю із Миколою Горбалем. Це колишній політв'язень.